Спіймали на гарячому. У Сумах поліція затримала неодноразово судимого квартирного злодія. Господар помешкання якраз був удома, коли почув, як хтось ламає замок. Одразу і викликав поліцію. Злочинцем виявився житель Харкова, який тиждень тому вийшов із в'язниці. Тепер йому загрожує чергове ув'язнення на строк від 3 до 6 років. Як ви вибрали цю квартиру? Позвонив, нікого немає. Никто не отвечает. Слава Богу, что приехала группа быстрого реагирования, и они его задержали. Проводится огляд места події, и данная особа проверяется до скоєння вчинення серійних злочинів на території міста Суми, а саме квартирних крадіжок.